Раз огляд та розпакування такої каструлі Вінсент 2,6 літрів, купленої в інтернет-магазині Розетка. Як бачимо, це таке заводське пакування, в принципі, без коробки, без нічого. Розетка, якщо відправляє на нову пошту, додатково запаковує в коробку. Так, як бачимо, така каструля невелика. Підходить та каструля для всіх типів плит. Це і газові, і електричні, склокерамічні, індукційні. В принципі, вона має такі досить товсті стінки та і ще товстіше дно. Так, як бачимо, така скляна кришка з отвором для виходу пари. Купити таку каструлю ви можете за посиланням під цим відео в інтернет-магазині Розетка. В принципі, Вінсент це є досить якісний такий виробник, виготовляє якісні товари, кухонні каструлі, кухонні набори.